випуску ми побуваємо в штаті Квінсленд, місто Кернс. Місце, де знаходиться великий бар'єрний риф, і ми його з вами побачимо. Також ми з вами побуваємо в тропічних лісах і зустрінемося з крокодилами. Це місце, яке вас дивує, бо це Австралія. Hi guys! Hi guys! Ми знаходимося в штаті Квінсленд, місто називається Кернс. Тут водяться крокодили. Назарій, які тут водяться? Великі. Около 600 кілограм. І в длину до 6 метрів. Ми дивимося, де ж тут океан? А океану нема, він відступив. В таких болотах живуть тут крокодили. І там, далеко, знаходиться великий бар'єрний риф, який простягається близько 1000 кілометрів, може і більше. І ми хочемо туди попасти. Поїхали і подивимося це місто Кернс. Ставте пальці вверх, лайк і підписуйтесь на канал. Всім привіт! Добралися до міста Кернс. З Хобарта летіли двома самольотами, зайняло нас 5 годин і 4 тисячі кілометрів. А зараз тут тропіки, йде дощ. Сіли в таксі і їдемо зараз до готеля в місті Кернс. Да, Назарі? І в нас йде дощ. Кернс? І тут водяться крокодили. Ми сьогодні прилетіли в Кернс, де водяться крокодили, і зараз снідаємо. Ми тут будемо 5 днів подорожувати і подивимося всю красоту. Тут тропіки і багато цікавих місць. Тому ми поснідаємо, наберемося сил і підемо подивимося це містечко і що вокруг нього. Дорогі друзі, перемістились в центральну частину міста, і ми зараз коло басейну центрального. Я розповім, чому тут відпочивають всі люди, а не купаються в океані і в річках. Тому що тут повсюди живуть крокодили. І для вашої безпеки, і для нашої, зробили такий басейн, де відпочивають дорослі і діти. Тому моя рекомендація, коли ви приїдете в місто Кернс, чи в Австралію, обов'язково питайте рекомендації, де можна купатися, а де ні. Тому що може з'їсти вас крокодил. Доброго ранку, друзі! Знаходимося другий день в місті Кернс. Я знаходжусь під тропічним деревом. Хочу трошечки про нього розказати, тому що це дерево дуже цікаве, і в нього багато корінь. І воно, коли опускається, пускає корні прямо в землю. Дай,
Hi guys. Привіт. Ми сьогодні будемо плавати на цьому кораблі, і ми попливемо на Зелений острів. Будемо пливти 45 хвилин, і квиток стоїть $140 на людину. Там буде лодка з прозрачним дном, будемо дивитися на рибки під водою. Також ми будемо гуляти по острову. Він серед коралових рифів. Тому ми сьогодні вам покажемо великий бар'єрний риф в океані, який знаходиться. І ми дуже доволі, що полетимо і поїдемо туди. Друзі, почали свою подорож на Зелений острів. Їхати 45 хвилин. І ми готові до впечатлення на цьому острові. Це ми пливемо в середині лодці. Назар їсть айскрім. Ділиться з нами. Що робиш, Назар? Я мала. Добралися до бар'єрного великого рифу в океані, в Австралії. Ми мріяли про це дуже давно, щоб сюди попасти. І Зелений острів тут просто прекрасно. Великий бар'єрний риф. Ми плавали, бачили рифи. Корали. Корали. Дивовижні, просто дивовижні корали. Багато ракушок, багато риб. Маленьких, великих, різнобарвних. Це просто насолода. Також ми бачили океанську черепаху. Так, да, і багато риб великих. І великих риб. Тому ми рекомендуємо сюди приїхати на цілий день. Так, так. Цілий день. Зранку до вечора покупатись, поїсти, поплавати в океані, походити, погуляти. І все це на одному острові. Це чудовий тур, який ми вам рекомендуємо. На лодці дивимося ці великі кралові риб. Мені дуже тут подобається, тому що це amazing, одним словом. Так, Наталі? Красиво тут і цікаво. Взяли машину на прокат і зараз їдемо дивитися ці тропічні ліси. І ми сьогодні вам покажемо, як тут класно. Поїхали на цій машині. Що, друзі, захватує дух це дерево. Воно дуже велике і знаходиться в Австралії в тропічному лісі. У мене такі емоції, я перший раз в житті бачу таке здорове дерево.
друзі, ми приїхали до водопаду Міла-Міла Фолз. Він великий і цікавий. Приїхавши в таке класне місце, ми їхали 2 часа від міста Кенс. І тут люди відпочивають, купаються, вода холодна, але тут класно, я вам скажу. Відчуття тропічного лісу, прохлади, тому що сьогодні 30 градусів по Цельсію. Я рекомендую це місце, водопад Елі Фолз. Друзі, ми в тропічному лісі і знову новий водопад Елі Фолз. Він дуже великий і цікавий, тому що сюди дуже важко спуститися. Спуск дуже вниз, тому мало людей сюди приходить, щоб подивитися. Але ми це зробили і насолоджуємося. І зараз полетимо, подивимося його з висоти, як він виглядає. Друзі, і добралися до 3-го водоспаду. Назва його Елі Фолз в тропічному лісі. Один від одного вони близько 10 кілометрів. Тому, якщо ви тут побуваєте, обов'язково подивіться їх всі 3, тому що вони всі різні і по-своєму красиві. Доброго ранку. Ми ночували в цьому прекрасному місці. Приїхали дуже пізно, тому що ми вчора були коло водопадів, потратили там цілий день. А сьогодні ми їдемо дивитися далі Австралію. І покажемо вам цю всю красоту, тому що тут є на що подивитися. Зараз поснідаємо і поїдемо. Ми дуже близько до Баданчика. Хочете приїхати тоді? Приїхати на тиждень. Друзі, подивіться, до якого ми дерева добрались. Анюта, як воно називається? Це Fig Tree. І воно дуже велике. Як називається? Fig Tree. Це Fig Tree. Воно таке велике, так, що навіть не поміщається в камеру. Дуже велика. Тому ми зараз дивимося на це дерево, а потім їдемо дивитися цікаву Австралію. Також тут же водяться кінгуру, які водяться де, Назарі? На дереві! Да! Ну, у нас сьогодні така погода, що йде дощ, тропіки, але тут класно, тому що нікого немає, одні ми. Поїхали!
Друзі, ми їхали-їхали і побачили термітник. Перший раз в житті. Який він великий, подивіться. А вони ще бувають ще вище, до 6 метрів. Це мурашки построїли такі терміти. І вони живуть тут в Австралії вдоль дороги. І для нас це було чудом побачити їх. Тому тут живуть мільйони термітів ці. Воно таке тверде, як будто бетон тут всередині. Друзі, ми в місті Куранда. З цього місця починаються всі маршрути туристичні. І воно дуже цікаве. Також тут проживають аборигени і багато цікавих дерев. Я рекомендую цей регіон і це місто, тому що тут і канатка, тут і пояс, тут і водоспади, і багато цікавого, і хороші кафе, і смачна їда, і люди тут чекають туристів. Друзі, ми приїхали до водоспаду Barents Falls. Він знаходиться коло міста Куранда. Сюди можна потрапити трьома способами. Перший спосіб – це на автомобілі і прогулятися по треку. Другий спосіб – це на електричці, на поїзді можна проїхатися. І третій спосіб – це на кабінці над водоспадом. Я рекомендую це місце, тому що воно тут дуже цікаве. І є де погуляти і подивитися на тропічний ліс. Ну, підемо зараз подивимося, що ж тут так гарно і чому сюди приїжджають тисячі туристів. От скажіть мені, от як жити в такому місці і не можна купатися? І сидиш ти на пляжі і боїшся підійти до води. Ну це ж страшно. Так же тут живуть самі опасні змії в мірі. Змія тайпан, від якої за 5 хвилин можна померти. І крокодили тут живуть. Теплий океан. А купатися не можна. Так, друзі, це Австралія.
добрались до містечка Порт Даглас. Це дуже популярне місце серед австралійців. Вони сюди приїжджають відпочивати. Ну, не купатись, тому що також водяться крокодили і медузи ядовиті. Тут раніше, колись давним-давно, 200 років назад, була в'язниця. Так і називається – Порт Даглас. Тут держали заключених. А зараз це туристичний регіон, де тисячі австралійців приїжджають, щоб подивитися і відпочити в цьому місці. Ми зараз його подивимося. Доброго ранку! Доброго ранку! Анюта, де ми? Ми в Порт Даглас. Так, друзі, це ранок, ми зараз поснідаємо. Не покупаємося на цьому пляжі, тому що з'їдять крокодили. Ми сьогодні поїдемо подивимося на крокодилів справжніх. І покажемо їх вам, тому що це Австралія. Поїхали і подивимося. Друзі, ми приїхали в зоопарк з крокодилами. Ми цього чекали так довго. І ми зараз підемо і все вам тут покажемо, як тут класно в цьому зоопарку з крокодилами. Я надіюсь, їм дадуть м'ясо. Пішли. Назарій, що ти бачиш? Крокодил. Так, ми плаваємо на цій лодці, вже закінчили. 20 хвилин, ми побачили багато крокодилів. Я рекомендую цей борт, щоб подивитися крокодилів, бо вони дуже опасні тварини. Друзі, хто хоче поплавати в цьому озері? Тут так класно. Крокодилів зовсім немає. Там буквально там 15-20, може 50 крокодилів. Тому, Назарі, хочеш плавати? Ні. І я не хочу.
скільки людей приходить на це шоу. Ми на шоу крокодилі, подивіться. Погулявши по цьому парку з крокодилами, я його рекомендую, ставлю великий-великий лайк, тому що тут дуже багато крокодилів і є що подивитися. І всім цікаво, як живуть тут крокодили. Також подивіться на цього велетня, який живе 70 років і може важити 600 кілограм. І живуть в океані. Ви ще хочете скупатись в океані? Напевне, ні. І я теж. Коли бачиш такого велетня, подивіться на його зуби. Друзі, підійшов кінець нашої подорожі. Вона тривала 9 днів. Ми побачили в цьому місці крокодилів, дику природу, бар'єрний риф, про який мріяли. Я рекомендую це місто Кенс, щоб подивитися на ці всі прекрасні місця. Тому підпишись на канал, постав лайк. І полетіли в інше місце Австралії. Подивимося його разом з нами, з нашою сім'єю. До зустрічі! Бай!